Україна пропонує Туреччині відновити роботу Чорноморського зернового коридору, незважаючи на Російську Федерацію. Про це повідомив посол України в Туреччині Василь Боднар. Йдеться про маршрут суден зі збіжжям уздовж берегат через територіальні води Румунії, Болгарії, Туреччини. У цьому випадку російські військові кораблі не зможуть їх зупиняти. Боднар нагадав, що кілька суден вже пройшли без обмежень цим шляхом, а втім зараз відповіді на українську ініціативу немає. Нагадаємо, на початку вересня президент Туреччини Ердоган під час візиту до Сочі обговорював із російським диктатором Путіним відновлення роботи зернового коридору. Однак через ультимативні вимоги Кремля домовленості не досягли. Сергій Лабазюк, член аграрного комітету Верховної Ради України, вже з нами. Одразу перше питання, відштовхуючись від поданої інформації щодо, згадала зустріч Ердогана і Путіна в Сочі. 3 години тривала ця зустріч. Однак конкретки щодо пролонгації зернового коридору не було. Але так само не було і заяв від МЗС Росії, наприклад, або речника Путіна Піскова, що Росія і Туреччина домовилися там умовно з Катаром. Тиждень тому ми ці новини теж обговорили, як ймовірний сценарій. Теж щодо цього новин немає. Отже, зернової ініціативи як такої немає по різних кейсах. Які перспективи для себе бачите ви щодо цієї, скажімо, ініціативи з нашого боку і боку, що важливо, лідерів багатьох країн, які наголошують на цьому, що безпека в Чорному морі надважлива і зернова ініціатива так само? Вітаю. Я, напевно, повторюся також, як і ви перед тим вже сказали, процитую слова Стефанчука, голови Верховної Ради, який сьогодні сказав, що лідери країн повинні більш рішучіше приймати і швидше рішення. Тому що сьогодні Путін маніпулював і продовжує маніпулювати. І на превеликий жаль ми бачимо, що окремі лідери, в тому числі Ердоган, як мінімум, так ввічливо я скажу, НАТО не наполягав, видно, на тому, щоб угода продовжилася. Тому що ми не почули ніяких конкретних заяв, окрім того, як побачили якісь обнімання і на тому все. Тому для нас сьогодні дійсно важливо, щоб лідери інших країн, європейських і не тільки європейських країн, лідери світу, все ж таки прийняли для себе чітке, виважене рішення. Ми будемо створювати можливості не просто для України, а для всього цивілізованого світу бути вчасно забезпеченим продуктами харчування. Це перше. Друге, ми повинні розуміти, що такий шантаж, він тільки має початок. Якщо йому дати можливість продовжуватися, то питання, а де він завтра ще з'явиться? На континенті африканському, на континенті ще якомусь. Тому що Росія – це професійний тиран через маніпуляції і шантажі. Те, що декілька кораблів пройшло вже так званим новим коридором, який, в принципі, ініційований виключно станом на сьогодні Україною, це є добре, але це далеко недостатньо. І те, що, як на мене, крапка над «і» все рівно не поставлена зі сторони Росії, це факт. Але вони станом на сьогодні не продовжують угоду чи не погоджуються на продовження угоди, при тому, що навіть ми чули посил, що ООН готові були піти на поступки чи то по СВІФТу Россельхозбанку, чи то по частині інших їхніх вимог. Головне, щоб запрацювала зернова угода. Сьогодні те, що щоденно, щоночі фактично ми маємо прильоти по дунайських портах, по річкових наших портах, це говорить про те, що Росія намагається зупинити 100% експорт. Через море вони практично його зупинили, через річку намагаються зупинити. Напевно, що будуть просто піднімати планку своїх якихось очікувань. Але наше завдання, я повторююся щоразу, що на дипломатичному, на політичному фронті ми повинні не просто закликати, а в якійсь мірі, я би вже так дозволив собі сказати, наполягати на рішучості наших партнерів щодо агресії російської в Чорному морі, тому що це вже не виключно агресія по відношенню до України. Це агресія по відношенню до всього світу і в першу чергу до тих країн, які надзвичайно потребують зерна з України і потерпають від цього. Давайте ще поговоримо про альтернативні способи експорту. Зокрема, міністр економіки Юлія Свіриденко заявила про те, що почали експортувати наше збіжжя через хорватські порти Адріатичним морем. Скажіть, чому міністр називає цей торговий шлях нішевим? Через дороговизну?
Через дорогу не новизну, напевно, а через транспорт дорогий. Тому що логістика, якщо беремо по таких культурах, як пшениця, кукуруза, коли коштує тона продукції 220-240 доларів, а логістика з'їдати буде 100-120 доларів на тоні, відповідно, це буде більше, ніж собівартість вирощування продукції. І однозначно, що аграрії, трейдера в тому числі, не зможуть дозволити собі такий дорогий шлях. До речі, саме тому і український парламент, і уряд звернулися до європейського уряду, Європейського Союзу щодо підтримки дотацією на вирощену тонну продукції для українського фермера. І якщо ми говоримо, що продовжується сьогодні заборона везення окремих культур до 5 країн Європейського Союзу, які межують з Україною, то ми можемо їхати чи то через прибалтійські порти, чи то через німецькі порти Гамбург, чи хорватські, дійсно, і Рієку, і Задар, що, напевно, що найкраще для нас в даному випадку може бути. Но транспортні затрати будуть з'їдати фактично всю вартість самого зерна. Тому якби Європейський Союз, як партнери, пішли на те, щоб дати частину компенсації в вигляді підтримки для українського аграрія, компенсація на транспорт, давайте прямо скажемо, ці кошти залишаться практично і в них. Вони не підуть для України виключно. Тому що їхні транспортні компанії, чи то залізниці, чи то море, чи то перевалочні пункти, вони будуть отримувати в якійсь мірі ці кошти, але за рахунок цього український фермер буде мати здешевлену логістику і зможе доставляти зерно до цих дальніх кордонів, дальніх портів. І через дальні порти також зерно буде доставлене до тих точок, яких необхідно. До того ж самого Єгипта, якщо ми говоримо про Хорватію, досить зручно буде виходити, тому що велика кількість африканських країн, які потребують нашого зерна, зможуть його отримати по ринковій ціні, тобто не буде ніяка завищена ціна. А важливо також розуміти завжди, що українське зерно дає можливість балансувати світову ціну. Якщо наше зерно не попаде на міжнародні ринки, тоді стає дефіцит автоматично зерна в світі. І, звичайно, що Росія, яка сьогодні говорить, що вона забезпечить арабські країни, африканські країни, вони чітко розуміють, що це маніпуляція, знову ж таки, з їхньої сторони. Стримуючи українське зерно, в Єгипту з'являється дефіцит. І він зобов'язаний буде платити іншу ціну, більшу ціну, тому що або з Сполучених Штатів дороге зерно через логістику, або через або російське зерно як безальтернативне, якщо не буде українського. Тому однозначно, що альтернативні шляхи. Це Констанца, Румунія, де досить багато ми перевалюємо там зерна, і потрібно наголосити, що це сьогодні дійсно дружня нам країна. Вони надзвичайно нас підтримують і допомагають в цьому. Але нам одного цього шляху недостатньо. І Адріатика, Хорватія, і Німеччина, Гамбург – це добре, але з підтримкою Європейського Союзу. Але все рівно ключове для нас – це розблокування Чорного моря. Тому що це найдешевший шлях, найпрактичніший шлях. Пане Сергію, в цій частині зрозуміло, маємо буквально півтори хвилинки. Ще дуже важливе питання – це відновлення все ж декларування своїх статків. І, зокрема, в цій частині перше, що виникає питання у пересічних українців, а чи буде це ефективно і чому не для всіх? Яке бачення бачите ви, власне, щодо цього? Чи зможуть справді компетентні органи контролювати, власне, статки і доходи і тих самих парламентарів, зокрема, і чиновників, ну, саме, принаймні, виходячи з ситуації на тепер? Да, дуже коротко постараюсь пояснити мою особисту позицію. Однозначно, що сьогодні є і вимоги суспільства, і вимоги наших партнерів, і це не обговорюється, декларування має бути. Чиновник зобов'язаний декларувати свої доходи, бути максимально прозорим. Коли ми говоримо, хто повинен декларуватися, я позицію свою висловлював неодноразово. Вважаю, що депутати Верховної Ради, Кабінет міністрів, грубо кажучи, вища ланка держави і середня вища чиновники, звичайно, зобов'язані. Коли ми говоримо, що, наприклад, депутат селищної ради, який в якійсь мірі на громадських засадах, це там чи то вчитель, чи то фермер, також зобов'язаний декларувати, а це досить складна процедура, і в них точно не вистачає юридичної експертизи і так далі. От там питання. Ми можемо таким чином
відбите бажання в майбутні вибори балотуватися в ці місцеві органи самоврядування. Але декларування має бути однозначно вищих ланок суспільства сьогодні. Це перше. Звичайно, що в правоохоронних органів більше, ніж достатньо інструментів і можливостей проконтролювати ці декларації при умові, якщо вони будуть заповнюватись. Тому декларування має бути, і правоохоронні органи відповідно зможуть проводити відповідну роботу щодо добросовісності чи ні декларанта. Дякуємо вам. Ну і щодо доступу до інформації, теж це питання ми обговоримо неодмінно протягом сьогоднішнього ефіру. Сергій Лабазюк, член аграрного комітету Верховної Ради України, був разом із нами.